Ресторани та каварні давньої Коломиї. Тележурналіст, краєзнавець Василь Нагірний презентував нову працю про гастрономічне життя Коломиї минулих століть. Це художньо-документальна розвідка есе про різноманітні заклади харчування та дозвілля. Тележурналіст, дослідник історії краю Василь Нагірний розповідає, ресторани та каварні давньої Коломиї – це книга про заклади харчування, які працювали у Писанковій впродовж 18-го до кінця 20-го століття. Збирав інформацію автор близько десятка років, навіть не сподіваючись, що об'єднає їх у спільну літературну працю. Я і не думав, що з неї колись і вийде книжка. Але по мірі надходження фактажу, окрема папка, тобто матеріал під кодовою назвою, ключове слово «Коломия, ресторан і кав'ярня», вона все збільшувалася. Після відвідин будь-якого архіву, обласного, чи загальнодержавного, чи просто в когось на стриху, чи з друзів, коли ти знаходив якусь інформацію, ти, звичайно, добирав те, що ти збираєш до іншої теми. Видання хоч і документальне, тут є багато рекламних публікацій, фотоматеріалів минулих років, та книга не буде нудною для читача, переконує автор. Там замість сухого документального викладу є багато придибенців, є багато пригод, є багато різних персоналій, які в тому чи іншому закладі зустрічалися. Високі достойники і найнижча челядь, як вони себе вели, які в них були правила поведінки. Складається книга із двох частин – доба австрійсько-польська-німецька та післявоєнна. Про період незалежності та історію закладів харчування у Коломиї останніх років майже не йдеться. Сучасну добу незалежності важко оцінювати по саме таких закладах. Адже ви знаєте, що вивіски в центрі міста змінюються зі швидкістю космічною. Сьогодні ресторан, завтра вже не ресторан. І тому якісь робити дослідження це собі гірше робити. І тому я вирішив довести цю тему тільки до проголошення незалежності, де більш-менш все якось було стало і стабільно по відношенню до таких закладів. А вже українська доба фактично відсутня, майже відсутня. Там вже немає ні ілюстрацій, ні меню, нічого такого, що повторює, що мають попередні розділи. Книга вийшла накладом 500 примірників у Коломийській друкарні.